Таке коротке, знаєш? Ага, ну що, Андрій? Та стань в глибину, покажи, як глибоко, що ти... Чекай, я попробую. О, та нема. Не дістаєш? Ні, нема глибоко. Ого, ніфя собі. Бачите, дорогі наші глядачі? Наш Андрій як поплавок. А то глибоко тут, капець. Не можеш стати на ноги? А то глибоко. Ось. Смішно, я не можу ноги вниз поставити. Ну тебе відловкує, так? Кидаю. Викоротить. Треба себе зараз попробувати. Все, коротше, я виключаю. Давай, виключай. А виключати... Опа.